Розібрали осушувач повітря AirCont на 30 літрів. І зараз вам в цьому відео покажемо, як він зроблений всередині. Якість збірки матеріалів нам сподобалась. Пристрій дійсно зібраний дуже гарно. Дуже вже гарно скручено, багато болтів. Корпус міцний. Каркас, якщо пластиковий основний, якщо взяти, він також міцний. Тобто всі стінки познімали, але конструкція тримається цілісності. Якщо подивитись на радіатор, то радіатор... Якщо беремо, знову ж таки, потужність, продуктивність 30 літрів, бачимо, що він двохслойний, тобто на радіаторі конденсується волога, багато мідних трубок, у них хороша товщина, один радіатор холодить, один радіатор нагріває. Між ними є певна відстань, є піддончик, куди попадає вода, в піддончику є такі ребра жорсткості для того, щоб вода не переливалась, він достатньо високий, тобто там також буде достатньо багато води накопичуватись. А потім, коли воно там набереться, воно буде стікати в бак. Бак, відповідно, вже йде об'ємом на 5 літрів. Всі трубки, які потрібні, вони закриті. Можемо побачити в спеціальному матеріалі. Є отакі довгі трубки, які йдуть від компресора. Вони амортизують. Так як потужність компресора велика, для того, щоб надійно все працювало, робляться отакі виведи великі, довгі трубок. Якщо подивитись на сам компресор, то компресор це GMCC. Ми про нього розказували, це хороший компресор, вони сумісно Toshiba з MIDE роблять ці компресора. Він має таку видовжену форму, дуже хороші подушки антивібраційні. Знову ж таки, пристрій цей потужний, але вібрація тут глушиться дуже гарно. Тобто ці подушки якраз виконують свою функцію. З боку компресора можемо побачити блок електроніки керування основний, він захищений в корпусі. Ось цю кришечку ми перед тим зняли, і він собі тут схований також всередині основного корпусу. Можемо також побачити зверху величезний такий конденсатор. Він відповідає за запуск компресора. Це також говорить про надійність. Є механізм іонізації повітря, який тут виводиться до вентилятора. Сам відповідно вентилятор равликового типу, захований в такому пластиковому кожусі. Цей вентилятор створює хороший повітряний потік, це 190 метрів кубічних в годину. І відповідно, за рахунок своєї конструкції, він видає мінімальний шум, хоча оберти в нього дуже великі. Окремо виводиться датчик вологості, він також захований на корпусі, на радіаторі. Тут окремий датчик вологості і температури. Додатково є датчик температури на радіаторі, який контролює якраз процес намерзання і розмерзання автоматики. І окремо ось покажу вам, виводиться дисплей, який показує анімацію, показує вологість на передній частині корпусу. Тобто так виглядає плата дисплею. В цілому по зборці дуже гарно, пристрій дійсно як зовні, так і всередині зроблений гарно.